Є-є. Іди до нас. Іду зараз. Отлично. Трохи ручніше. Ой, колонка села. Зараз танцюємо. Білом! А це було все на відео чи так? Да. Це все було на відео. Так, стривай. Наступний, виталкуйте Катю, заходить в кадр. Яна, заходить. Огонь. Робота, дітка, робота. А тепер лось пробігає. Лосі. А я зараз вернусь просто отак. Гарна відяжка ви. Привіт. Ще знімаю. Сказати по даному поводу. Приходьте на Мармароси. Поригайте. Поригайте.
гарне відео. Помашіть ручкою. Боже, що це за блок з нами? І треба що їх написати?